Угода про безвізовий режим між Україною і Катаром набуде чинності 2 листопада. Повідомили про це в департаменті консульської служби Міністерства закордонних справ. У рамках двосторонньої домовленості громадяни України, які користуються біометричними і небіометричними паспортами для виїзду за кордон, і громадяни Катару, які користуються звичайними паспортами, можуть в'їжджати, перебувати, виїжджати і перетинати транзитом територію держави іншої сторони без віз за умови, що тривалість їх перебування не перевищує 90 днів. Протягом 180 днів. При цьому паспорти мають бути дійсними не менше 6 місяців з дати в'їзду на територію держави іншої сторони.